Поцілували квіти біля підніжжя пам'ятника Кобзарю, помолились за Україну. Відзначити День Соборності та 11-ту річницю з дня проголошення акту Злуки в Ужгороді зібралось кілька сотень містян. Пан Юрій приїхав на урочистості зі Сваляви. Я приїхав з Сваляви підтримати прапор, подержати за них, щоб вони спокійно спали. Ми за них будемо завжди згадувати, споминати їх і постійно їх шанувати. Хай їм там буде земля пухом. Хай вони з Богом спочивають. За Майорів на площі народний синьо-жовтий стяг розміром в 100 метрів. Жителі тримали прапор, сформувавши колону. Всіх переповнюють емоції. Відчуття об'єднання, відчуття патріотизму. І дуже приємно, що нас тільки, я думаю, по дорозі ще буде більше. Про Україну, щоб був мир і щоб всі жили щасливо. Сформували колону і велелюдною ходою рушили містом. Метровий стяг несли з головної площі області набережною, зупинились біля пам'ятника Августину Волошину, покладанням квітів шанували річницю утворення Закарпатської області в складі України. Та рушили далі, прапор несли дорослі, діти, військові, медики, правоохоронці приходили на подію цілими родинами. Для нас є навіть сімейне свято, бо я завжди стараюся з донькою прийняти участь і прививати десь таку патріотичність і повагу, любов до своєї рідної батьківщини. Мені подобається іти приймати в цьому участь. Я горжуся нашою країною. Йшли не поспішаючи, згадуючи бажання про мир, оркестр супроводжував ходу урочистою музикою. Геннадій Москаль розповідає, під час ходи згадував ланцюг єдності, котрий українці утворили 20 років тому цього ж дня. На День Злуки, аж був до, передавався в Херсонську область вдоль траси Сімферополь на виході КПП Чонгар. Можливо, я ще встану у тот шеренгу, яка буде від Сімферополя назад по дорозі єднати Крим з Україною. Прапор пронесли центральними вулицями міста по обидва боки Ужа, а завершили гаслом, що Україна єдина, соборна на пішохідному мості.